5 років в окопах колишня снайперка на позивний «Білка» Юлія Матвієнко повернулася з війни до цивільного життя і стала фермеркою. Розповідає, раніше ніколи не займалась подібною справою, але завжди про це мріяла. До того ж, наголошує ветеранка, ферма – це ще й реабілітація. Коли я повернулася, я зрозуміла, що я вже не зможу ходити на роботу кожен день і постійно посміхатися людям. Фермерство – це, знаєте, мабуть, такий чудовий вихід психологічної реабілітації, тому що їм не важливо, в тебе є ПТСР, тобі не хочеться вставати там з кровати, в тебе депресія, чи ще якісь там, чи ти захворіла, чи якесь свято. Їм треба їсти, їм треба пити, вони живі, і тебе це тримає завжди в тонусі. Свою справу Юлія починала на власному подвір'ї. Жінка згадує, тоді у неї було близько 30 курей, інкубатор та сарай з дерев'яних вікон, які будувала разом з дітьми. І в мене все вийшло. Так, дуже важко. Ми працювали і вдень, і вночі. Мені дуже допомагали діти старші. Там клітки будували в час ночі, а зранку треба дитині в школу. Але вийшло. І я вірю, що далі все буде тільки краще. Працювала над розвитком бізнесу Юлія разом з чоловіком, теж військовослужбовцем, але після повномасштабного вторгнення він знову пішов на війну. Тож тепер все доводиться контролювати самій, каже Юлія. Наразі на фермі понад 1000 курчат-бройлерів. Їхнє утримання максимально автоматизували. Контролювати необхідні показники можна навіть з телефону, розповідає жінка. Насипаємо їсти і все. Вони самі самостійні, їх не треба охороняти. Все добре. Тут є датчики, які там я з телефону заходжу, я дивлюся, як у мене тут справи, яка там температура і так далі. Тому я не прив'язана постійно. Тут у мене ще є крамниця, у мене діти, дитсадочки не працюють, і я маю встигати все. Аби й надалі розвивати свій бізнес, Юлія подала заявку на державну програму та отримала грант на суму 250 тисяч гривень. Дуже така класна програма в плані того, що це як кредитування для того, щоб ти мав вести свій бізнес, і ти податками за ці 2 роки повертаєш ці кошти державі. За державні кошти жінка закупила обладнання та найближчим часом планує запустити власну автоматизовану лінію гранулювання комбікормів, яку зможе обслуговувати одна людина. Юлія каже, це удвічі зменшить витрати на корм, а також дозволить створити додаткове робоче місце. Зараз у нас корма заводські, тільки заводські, без усяких домішок. Єдине, зараз ми мріємо і нарешті я маю надію, наша мрія здійсниться, все ж таки запустити міні-установку комбікормову, щоб виготовляти корми самостійно. Я не буду залежати там від постачання комбікормів, а в мене буде завжди своє під рукою. Юлія переконана, військовослужбовцям при поверненні до цивільного життя обов'язково потрібна робота, тож власним прикладом хоче надихнути інших не опускати рук і вірити у себе та свої сили, незважаючи ні на що. Я дуже хочу, щоб хлопці почули, щоб хлопці побачили мене, що в мене виходить так важко, так дуже багато є усяких перепон, і іноді думаєш, що в тебе не вийде, але воно вийде. І треба ніколи не треба опускати руки. Тому я дуже вірю, що усі хлопці при поверненні, вони знайдуть справу для себе. Є велика кількість грантів, як від держави для цього, так і від міжнародних організацій. Не треба боятися, що ветерани прийдуть, їм треба буде всім психолог. Саме головне, щоб у них була усіх робота. Це просто відмінусує купу проблем психологічних, тому що це тримає. Це тримає тебе, то, що ти зміг знайти себе в цьому цивільному житті. Нині, окрім фермерства, Юлія займається і волонтерською діяльністю, допомагає як військовим, так і цивільним. Переконана, у випадку, коли все суспільство згуртується та кожен на своєму місці робитиме все від нього залежне для перемоги, Україна обов'язково подолає ворога. Ірина Бондар, Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.